автокооперативи платять бюджет міста, скажімо так, копійки. 20 гривень чи 100 гривень, я там не пам'ятаю, це зовсім копійки. Під цим соусом, як би сказати, на території автокооперативів строються цілі цехи автомайстерні. Ці автомайстерні не оформлені, люди в них працюють. Самі та саме податки не платять. Це по-перше, податки не платять за працівників, за себе не платять. По-друге, статус автокооперативу по землі і статус земельної ділянки під автомайстерню – це дві великі різниці. Тобто ми недополучаємо бюджет, гроші. Крім того, це ж ми втрачаємо бюджет, весь тягар лягає на тих працівників, які оформлені. По-перше, конкуренція. Не можуть конкурувати з ними, тому що, звісно, там якісь теми менші, за що того, що вони не платять за землю, за що того, що вони оформлені. І ще я хочу звернути увагу, у нас якраз представник стоїть Тарасу тут. Автокооператив платить поруб 50 чи поруб 60 за світло. Світла там використовується дуже багато. Там сварочні роботи проводять, майстерні. Вони платять там поруб 60. Для підприємців, для підприємства це світло на сьогоднішній день коштує 3,80, 3,70. Ну, від категорії, да, звісно. Тобто дивіться, скільки порушень. Значить, управління праці соціального захисту. Я як куратор цього управління хочу сказати, значить, станом на цей місяць провело майже 492 перевірки щодо легалізації робочих місць. На минулому році, я це вже повторяв, ще раз повторю, було проведено 17 за рік. Сказати, що будемо казати, нічого не робиться, робиться. Ми пройшли центр, ми пройшли ринок, промтоварний, продтоварний, ми пройшли мікрорайон Богдана, мікрорайон Шевченка, мікрорайон РПЗ, мікрорайон Машбуда. По-перше, це да, і ми говоримо не тільки це торгівля, це й торгівля, це й перукарні, це буде це всі види діяльності, які вони здійснюють. Це все на даний час. В принципі, ця проблема існує. Я з своєї сторони, що хочу пообіцяти, що просто-напросто буде виділений транспорт, буде створена ця комісія. Ми проїдемо на цих кооперативів не так багато. Можна посчитати на одній руці. Хто узаконений кооператив? Це у нас кооператив Луч, кооператив Фара. Кооператив, значить, в районі Шевченкова, лікарні возле Боні, один кооператив Загребля і возле Сріблянки, пожалуй, ну, сім там нехай. Питання це є. І наповнення бюджету, це воно теж може бути суттєвим. Через то я своєї сторони обіцяю буквально на слідуючій неділі, я думаю, такі ми рейди зробимо. Ми проїдемо, подивимося, наскільки в нас це вдасться. Ну, цю роботу ми зробимо.